Для мене музика і гра на флейтах – це як пошук самого себе. Мені більше подобається грати на природі, в лісі, біля річок, тому що там я чую тишу і, власне, якийсь енергетичний простір, який дозволяє там відкритися мені як особистості. Після закінчення університету я почав цікавитися різною етнічною музикою. В одному з відео я почув звук флейти, японська флейта сякухаті, яка мені дуже сильно резонувала. Я вирішив спробувати її зробити. Перші рік-два я робив флейти з бамбуку. Пізніше я почав займатися вже деревом, яким вже займаюся приблизно 7 років. Це Native American Flute, мовою оригіналу або флейта Пімак, як її в нас знають. Дерев'яна окарина і forest flute, або лісова флейта. Я часто буваю в лісі, так як я збираю матеріал для своїх флейт. І ліс, природа – це найбільше, що мене надихає. Намагаюсь показати цю природу в своїй музиці. Одною з причин виготовлення саме мною флейт стало те, що я шукав саме ідеальний звук для себе, який показував мені зв'язок з природою. Таке якесь заспокоєння, гармонія, тиша. У мене є альбом 2017 року, він називається «Наодинці з природою». Саме природа, саме її спостереження, саме її звуки, звуки пташок, річок, вітру, снігу стали основою цього альбому. У мене був такий досвід, коли була можливість піти в комерцію, там грати, може, в йога-студіях і так далі. І я зрозумів, що воно мені дуже сильно заважає бути з'єднаним з самою музикою. І я зрозумів, що на даному етапі мені не потрібно цього робити. І моя сім'я і моя музика – це одне ціле. Мені дуже пощастило з дружиною. Моя дружина допомагає мені в виготовленні, в оформленні, в декорації, питання маркетингу. В мене є син, якому зараз 3,5 роки вже. З самого дитинства він, самих своїх перших днів, напевно, слухав звуки різних етнічних інструментів, флейт, барабанів, і йому це все дуже цікаво. Найважливіше для мене – це не втратити зв'язок з природою і завжди мати свою внутрішню свободу.